Олександр Грязних – ультрамарафонець, велосипедист, альпініст, турист. Учасник змагань та чемпіонату України з добового бігу у Вінниці та Києві. Бронзовий призер 6-годинного ультрамарафону у Харкові. Фінішер Чорногорського марафону. А учасник бреветів від Миколаївського рандонерського клубу. Дмитро Найдеш – голова Миколаївської федерації екстремальних видів спорту. Роуп-джампінгом почав займатися з 2014 року. До цього розвивав спортивний та водний туризм. Активний відпочинок – спосіб позбутися поганих емоцій після сірої робочої буденності. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Ви такі серйозні, трошки розслабтесь, ранок. Отже, сьогодні говоримо про роуп-джампінг. Для мене це трошки страшнуватий вид спорту, навіть я б сказала, і активний відпочинок. Хоча я дуже хочу і дуже мрію теж стрибнути. Я знаю, Олександр, що ви є першим, хто спробував цей спорт у нас в Миколаєві, якщо не помиляюсь, так? Ну, перші все-таки були ребята, вони цим 5 років вже займаються, а я з ними тільки 4 роки в місті. Ну ж, давайте пояснимо для наших миколаївців, що ж це взагалі за вид спорту, звідки він пішов і як почав розвиватися у нас в Миколаєві. Прошу. Роуп-джампінг заснован скалолазом-альпіністом Деном Османом. Он придумал этот вид спорта, как, чтобы избавиться от страха падения. Он представлял так, что когда ты не можешь залезть на скалу, есть определенные трудности страха срыва с нее. И он для того, чтобы это протренировать, он решил начать прыгать. Тобто наші страхи допомагають нам розвивати види спорту, так, да, різного. Да, да. Отже, як він з'явився, цей спорт у нас в Миколаєві? Я так розумію, ви перші були, хто його... Так, да, ми перші. В 2013 році ми були на фестивалі в Кам'янице-Подільському. Там вирішили прыгнути з моста, висота 54 метри. Прыгнули, понравилось, подумали, чому б нам цим не зайнятися. Мы можем, в принципе, технически, физически, все устраивает, можем начать. Начали подыскивать место в Николаеве, нашли заброшенное здание девятиэтажное. Первые прыжки начинались с 7-го этажа, это как тестовые прыжки были. Потом подняли высоту выше и с крыши девятиэтажки начали прыгать. А сколько у нас взагалі охочих в Миколаеве стрибати и с таким спортом заниматься? Достаточно много. Ну, человек 20 вот на мероприятие к нам записывается, приезжает. Тобто по 20 людей екстремалів живе у нас в Миколаєві кожен день хоче. Не тільки з Миколаєва, Запорожжя, Харков, Одеса, Херсон, дуже багато, Дніпр. Слухайте, це дуже круто. А чому так захоплює цей стрибок? От що він дає, коли стрибаєш з такої висоти? До того, що я вже знаю, що 9-поверхівка і Іванівський міст, він ще вище, так здається? Да. От що вам дає цей стрибок для людини? Ну, для кожного різне. Для кожного, ну, как для меня это просто разрядка эмоциональная. Ты летишь, кричишь, просто перезагрузка полная происходит. Некоторым нравится красиво выпрыгнуть, там, сделать фотографию. Это я думаю, что после первого раза, потому что первый будет просто летить и кричать, потому что это страшно. Кричать всегда и кричать нужно. Тобто це ваш такий допомога, щоб краще стрибнути, треба кричати, да, так? Да. От розкажіть, Олександр, поділіться, ви ж, я так розумію, вже не один раз стрибали і випробували це на собі. От, а поділіться своїми емоціями і як, можливо, тим, хто хоче вперше стрибнути, як їм підготуватись до цього і морально, і фізично? Ну, це, во-первых, опять же, самопревосхождение, треба боротися зі своїми страхами і, головне, зробити перший шаг вперед. То есть многие боятся, некоторые даже спускаются и потом решаются, и их уговаривают или кто-то, или они сами все-таки находят в себе силы и делают этот первый шаг. Главное не бояться. Да, и опять же, это выброс адреналина за счет положительных эмоций идет. Положительный выброс адреналина – это классная штука, вот как Дима сказал, для эмоциональной разрядки. Допустим, на работе идет профессиональное выгорание, очень сильно помогает. Кто-то там
пивом спасается, водкой, да. Кто-то там по дискотекам ходит, кто-то в походы ходит. Вот экстрим – это одна из форм разрядки такой, угу, эмоциональной. Да. А скільки взагалі йде часу, можливо, годин на те, щоб мовити, можливо, того, хто хоче вперше стрибнути? Ну, іноді минут 15 чоловік може стояти наверху. Потом спускаются. А перед цим ще декілька годин просто ходити, да, повсюди, боятись, так? Ходять, бояться. Ну, потом в итоге, в принципе, практически все и прыгают. Там второй, третий раз поднимаются или приезжают на следующий раз и все-таки прыгают. Ну, очень редко те, которые понимают, нет, это не для меня, я не буду прыгать. Мы никого не заставляем, поднялся, постоял, подумал, да, нет. Тому що, ну, я знаю, що в деяких інших країнах, де також розвинутий цей вид спорту, то там, ну, не вмовляють нічого, вони просто беруть і штовхають, у вас такого не буває? Толкати не можна, чоловік должен сам рішитися. Во-первых, ти, коли виталкиваєш чоловіка, він може десь розвернутися неправильно, ну, може бути травма. Иногда, вот когда человек уже сам прыгает, можно немножко подтолкнуть, чтобы нигде не зацепился. Вот это единственное, где можно помочь. А так, если человек не хочет, лучше не заставить. Чи фізична підготовка має бути якась перед тим, як стрибати? Чи це все одно? І, можливо, одяг якийсь спеціальний треба? Ну, спортивна одежда удобна. Щодо підготовки, обладнання якогось, що з собою мати, чи все це надаєте ви і просто прийти, налаштуватись морально і стрибнути? Так, прийти, морально настроїтися і прыгнути. Все остальное ми робимо самі. Так, і желательно, щоб до цього ніяких травм не було з опорно-двигательним апаратом. Спина, шейний відділ. Тобто краще все ж сходити до лікаря і проконсультуватися, чи здоровий я, щоб стрибати. Слухайте, ну це дуже круто, крутий вид спорту. Я знаю, що у вас ось на цьому тижні вже відкриття сезону, так, вже і стрибок. Трошки прокоментуйте це і, можливо, від вас поради, чому варто стрибати, от налаштувати, можливо, хтось ще захоче з наших глядачів і запишеться в останній момент. Почему нужно? Ну, это каждый сам решает. Хотя бы один раз надо попробовать, нужно для тебя это или нет. Один раз прыгнул, да, я прыгаю дальше, мне это нравится. Один раз кто-то прыгнет, все, мне хватило, я больше это не буду делать. Александр? Это все индивидуально, вот кому-то нравится, кто-то хочет прыгать с парашютом, вот перед прыжком с парашютом можно попробовать роуп-джампинг, именно прыжок с веревкой. Тут есть свободное падение, тут как бы у нас не маятник, то есть тебя веревка не сразу хватает, ты там пару секунд действительно находишься в свободном падении. Например, в прыжке с парашютом там как такового свободного падения нету, потому что сначала тебя к тросику прицепили, выходит парашют стабилизирующий, он тебя, то есть буквально там пару секунд, ты летишь на стабилизирующем парашюте, потом выходит основной. А тут ты реально летишь в свободном падении. То есть, да, и бывает такое, особенно если когда спиной прыгаешь, да, там вниз к земле или к реке, летишь, и эти секунды настолько долго длятся, что тебе, ну, начинаешь думать, когда что веревка тебя уже словит. Да, и как бы все поднимается вот внутри, так интересное ощущение. Даже спустя 30 прыжков, да, вот сейчас был перерыв у меня, например, межсезонье, так сказать, то это будет волнительно. Вот, я вам дякую, що завітали. Чесно, в мене вже просто від думки, як там стрибати, як це все відбувається, вже трохи погано, вже піднімаються емоції. Я нагадую, Олександр Грязних, ультрамарафонець та альпініст, і Дмитро Найдеш, голова Миколаївської федерації екстремальних видів спорту, були сьогодні у нас в гостях, розказали про роуп-джампінг у Миколаєві. Я думаю, це дуже круто, і ми живемо один раз, треба хоч раз це спробувати. Дякую вам, що завітали, розказали. Я думаю, наші миколаївці, можливо, хтось ще налаштується і прийде до вас стрибати.